Вітаю! З вами компанія Texas Rentals і це відеоінструкція з експлуатації дизельного генератора SDMO R220C3 номінальною потужністю 160 кВт. Для того, щоб розпочати роботу на цій станції, по-перше, треба увімкнути масу. Перемикач знаходиться ось тут. Далі ви йдете до контролера і повертаєте ключ у положення ON. Екран завантажується протягом 30 секунд. Якщо в нижній частині екрану немає зауважень або помилок, тоді ви натискаєте кнопку «Старт» і протягом 10 секунд запуститься двигун. Після того, як ви запустили двигун, треба дати йому поробити хвилину на холостих обертах, і тільки після цього ви можете під'єднувати навантаження. Тобто вмикати ось цей автомат, якщо ви під'єднуєтесь через кабель, або ось ці автомати, якщо через сокети. В процесі роботи станції ви можете бачити її основні показники, гортаючи оце маленьке колесо. Зупинка станції відбувається строго у зворотньому порядку. Тобто спочатку ви від'єднуєте навантаження, вимикаєте автомати, після цього даєте двигуну поробити хвилину на холостих обертах і тільки після цього натискаєте кнопку «Стоп». Будьте обережні, якщо ви вимкнете станцію, не від'єднуючи навантаження, є велика вірогідність, що альтернатор вийде з ладу. Також ми радимо підтримувати залишок в паливному баку не менше ніж 20%. Дякуємо, що обираєте техніку від компанії Texas Rentals. Всього вам найкращого!